Угрупування сил і засобів Збройних сил України вразили російський залізничний паром у порту Кавказ, що знаходиться у Краснодарському краї. Ви в Вашингтоні являєтесь тими людьми, які спять і видять, як уничтожить нашу страну і нашого президента. Це третій та останній залізничний паром, який росіяни мали у вказаному регіоні. Окупанти використовували паром «Слов'янин» для перевезення залізничних вагонів, автотранспорту та контейнерів у військових цілях. Порт Кавказ є п'ятим за вантажообігом портом Росії. Також порт є одним із найбільших пасажирських портів Росії. У ньому базуються залізничні пароми, які курсують із болгарської Варни. Ну, це досить важливий засіб для логістичного постачання Криму. Оці пароми, вони залізничні, тобто на такий паром може зайти повністю залізничний состав і бути перевезений через Керченську протоку, і там біля Керчі він ставиться, опять же, на рейки залізничні і йде туди далі. Це важливо. Я хочу нагадати, що в березні 2014 року росіяни перше, що зробили, вони якраз оцю станцію прийому таких паромів, вони захопили біля Керчі, і першу бронетехніку таку серйозну вони перекинули на Кримський півострів в березні 2014 року якраз на такому паромі. Зараз вони хочуть, після того, як почувають атакувати Керченський міст, вони так роблять таку міну, того, що це гуманітарний такий міст, що там тільки люди приїжджають відпочивати, все таке. Паромна переправа дійсно там взяла на себе частину перевезень, хоча не дуже велику. Тому що по тому Приазовському коридору вони завозять в Крим зараз набагато більше, і зараз це все ще можливо. Це важлива переправа для них. Вчора наші сили оборони знищили останній, третій паром, який там, вірніше, пошкодили. Тобто такі можливості вони вже немає. Тобто вони будуть шукати, як їх замінювати. Тобто використовувати Кримський міст або там якось гнати ці вантажі по Приазов'ю туди, на Крим. Що стосується барж, які вони поставили біля Кримського мосту, то ці баржі вони поставлені для того, щоб ми не змогли атакувати Кримський міст морськими дронами. Тому що вони оцінюють якраз оці дрони як дуже-дуже небезпечні для атаки на міст. І ми знаємо, що вже декілька разів вони атакували міст. Тому стільки барж для того, щоб бути цим перешкодою фактичною і не допустити того, щоб оці дрони вони наблизились і далі там вибухнули таке. Угу. Така ситуація. Але все-таки, там, знаєте, різні обіцянки, анонси і так далі ми чули. З іншого боку, чи довговічний цей інфраструктурний об'єкт? І наскільки цю артерію вже зараз, питання все ж таки актуальне, щоб цю артерію знищити, з огляду там на певні технічні особливості вже під час двох вибухів і успішних операцій, проведених СБУ і силами оборони України? Бачите, я думаю, що справа в тому, що Збройні Сили, вони ж постійно відслідковують ситуацію. Вони підслідковують ситуацію, скільки противник утримує там сили засобів для оборони цього моста. Це також важливо тримати, наприклад, на такому, скажімо, важливому об'єкті додаткові системи ППО, а не направляти їх на фронт, наприклад. Я думаю, вони дивляться там на те, що, що поставляється по цьому мосту. Я думаю, я зараз дивився оце останнє інтерв'ю Главкома нашого сирського Гардія на газеті. І там він якраз сказав про те, що у нас є варіанти, що щось з ним робити. І це буде зроблено в такий момент, коли для супротивника це буде найбільш боляче. Я думаю, що так воно і буде. Але засобів зараз нападу на цей міст набагато більше, ніж було там, наприклад, я не знаю, там 2 роки тому назад. Зараз є у
вже є різні дрони, і повітряні, і морські, є крилаті ракети, є і балістичні ракети. І от, ну, я думаю, що дуже скоро з'являться ще літаки F-16, на яких там можна ставити дуже-дуже багато різних систем для того, щоб атакувати той міст. Ну так, ви згадали це інтерв'ю нашого головнокомандувача The Guardian виданню. Значить, одні з основних цитат, ну перш за все, от одна така, знаєте, дуже промовиста світлі тема, яку ми обговорюємо з вами. Відвоювати Крим реально. Це якщо коротко. Ну і, звичайно, взагалі йдеться про кордони 91-го року. Головнокомандувач бачить певну перспективу. Ну тут, знаєте, головнокомандувач говорить, людина військова. Якраз раджу всім почитати, в принципі, але це і води Чорного моря, і Азовського морів. В Азовському морі зараз окупанти там час від часу щось підтягують ті чи інші ракетоносії. Ми бачили, як відбувалися обстріли взагалі. А як з акваторією морів бути, Андрію? І направду, ми можемо вважати, я колись, можливо, і вас запитував, це вже перемогою, наскільки Україна встановила цей ефективний контроль з допомогою власних озброєнь над, скажімо так, Чорноморським басейном поки що. Не усім, а можливо і усім вже, просто нам про це не розповідають. А от про Азов тут ще є певні небезпеки. Ну дивіться, що стосується, ну тут якраз парадокс заключається в тому, що ми не контролюємо 80% нашого узбережжя Чорного Азовського моря. Під контролем тільки 20%. І це от від устя Дуная до, ну, до, скажімо, до дельти Дніпра. І то, якщо от про дельту Дніпра, оцей Дніпровсько-Бугський ліманний канал, Очаків, ми знаємо, що от там ситуація дуже напружена, тому що через те, що противник контролює Кінбурзьку косу, Кінбурзький півострів, він фактично блокує судноплавство із Очакова, із Миколаєва, із Херсона. Тобто, ну, після того, як нам вдалося витиснути супротивника безпосередньо від того, що він надходив прямо під наше узбережжя біля Одеси, зараз ми, скажімо, досягли того, що він дуже обмежено використовує зброю з кораблів в цьому районі. Кораблі туди просто, вони взагалі вже в морі не дуже часто виходять. Але противник, він прострілює північно-західну частину Чорного моря ракетами з Криму і повітряного базування, і берегового базування. Тому, якщо подивитися Marine Traffic, то суден там немає. Тобто судна, які от йдуть в наші порти Великої Одеси, вони йдуть вздовж узбережжя країн НАТО. Це Туреччина, Румунія, Болгарія, от в межах 12 миль територіальних вод. І це їх рятує. Росіяни туди дійсно, ну, не наважуються атакувати, тому що це буде прямим, ну, прямим нападом на країну НАТО.